Друзі! З'явилася інформація про нові банкноти, які присвячені 30-річчю незалежності України та як їх замовити. Як я і казав, їх можуть випускати окремо, а не в наборі, і, скоріш за все, будуть у таких ось буклетах. Пам'ятні банкноти номіналом 100 гривень зразка 2014 року та 500 гривень зразка 2015 року з підписом голови Національного банку України Кирила Шевченка ведуть в обіг вже 20 серпня, як отримати таку банкноту. Ви можете її оформити онлайн-замовлення на офіційному сайті з 16 по 19 серпня, це вже після завтра. Посилання на сайт я залишу у описі до цього відео. А якщо ви не встигнете їх придбати на офіційному сайті, я рекомендую відвідати сайт Violity, розділ Бони України. Думаю, там вони обов'язково будуть. Посилання я залишу у описі до цього відео. Мені дуже цікаво, яка буде нумерація банкнот. Було б дуже класно, якщо це буде окрема серія від однієї до 30 тисяч. Можна пошукати цікаві номери. наприклад, як на першій банкноті ми бачимо тут від першого до тисячного номеру. Це 50 гривень, 20 років НБУ. Тираж всього 1000. І подивіться, яка ціна у такому новому каталозі. Друзі, дякую, що подивились це відео. Бажаю вам успіху у замовленні цих нових банкнот 100 та 500 гривень. Я обов'язково вам покажу їх на своєму каналі. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!